Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно зустрівся з міністром закордонних справ Японії, він з візитом в Україні. Важливо, що це перший його візит в іншу країну одразу після призначення нового уряду Японії. Візит в Україну – це і символічно щодо наших відносин України та Японії, і дуже практично. Зараз ця війна в Європі вирішує багато чого для всього світу. Я подякував пану міністру і всій Японії за надану Україні підтримку від початку повномасштабної війни – 12 мільярдів доларів. Японія – справжній лідер в Азії у захисті міжнародного порядку, заснованого на правилах і просто життя людей. Ми обговорили і те, що тепер Північна Корея стала спільником Росії та допомагає Путіну в цій злочинній війні. Я поінформував про активність північнокорейських військових на Курщині, про всі загрози від співпраці П'єньяна та Москви. Росія вчить Північну Корею сучасній війні, і це може стати причиною значної ширшої дестабілізації. Маємо разом і усіма іншими нашими партнерами цьому протидіяти. Є новий пакет підтримки від Японії. Звичайно, ми говорили з міністром закордонних справ Японії про посилення санкцій проти Росії, про нашу економічну співпрацю з Японією, про відбудову і про те, як наблизити справедливий мир. Ми готуємось і до розмови з новим прем'єр-міністром Японії. Провів сьогодні ще одну нараду з підготовки нашого внутрішнього плану стійкості, пункт про політику героїв. Доволі широка була нарада, не тільки Міністерство ветеранів, різні урядовці, багато аспектів, дуже важливо, щоб було не менше конкретики у рішеннях держави. Конкретні програми, які працюють. Конкретні заходи підтримки, конкретні речі в питаннях пам'яті про війну і подвиг українського народу. І конкретні пропозиції на післявоєнний час для наших воїнів, які довели, що є найбільш міцною силою в Європі, здатною захищати свій дім і всю Європу. І це лише один з багатьох аспектів, яких внутрішній план стійкості України взаємопов'язаний із планом перемоги, який ми представили партнерам і який може бути реалізований саме партнерами. Українці щодня доводять своєю сміливістю, своєю стійкістю, що можуть зупинити Росію. Сміливість і стійкість потрібні і від партнерів. Ще кілька речей. Сьогодні день працівників радіо і телебачення і зв'язку. Я вдячний кожному і кожній, хто усіх нас в Україні та у великій українській спільноті в світі пов'язує інформацією, емоціями, зв'язком, головне – розумінням, що Україна є і завжди буде. Вдячний усім нашим людям, які навіть в найстрашніші моменти забезпечують для українців можливість поговорити з рідними, почути, як Україна, як вона бореться. Що Україна робить? Чого Україна прагне? Ніхто в Україні не має відчувати себе наодинці, коли ми усі об'єднані, в тому числі інформацією, в тому числі зв'язком, в тому числі українською емоцією, відчуттям, що ми подолаємо все. І сьогодні ж я зустрівся з українськими студентами, з представниками студентського самоврядування з усіх регіонів України напередодні Дня студента. Я подякував їм за те, що вони в Україні, за те, що вони такі активні, і бажаю, щоб всі наші молоді люди, усі наші майбутні покоління могли реалізувати себе в Україні, в мирній, безпечній та незалежній державі. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!